Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго дня. За минулу добу російсько-окупаційні війська 24 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. 11 випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, 7 на Донецькому та 6 на Луганському. Так, на Маріупольському напрямку бойовики обстріляли Широкіне, Талаківку та Водяне зі 120-х та 82-мм мінометів. Окрім того, по Широкіну була застосована артилерія. На Донецькому напрямку провокативні обстріли з боку російсько-окупаційних військ відбулися поблизу Авдіївки, Верхньотарецька, Новгородського. При цьому ворог застосовував кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети. На Луганському напрямку бойовики зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів обстріляли Новоолександрівку та Новозванівку. Також позиції українських бійців біля Попасної та Новоолександрівки обстріляв снайпер. В зоні антитерористичної операції зафіксовано проліт 8 безпілотних літальних апаратів. Збройні сили України, незважаючи на провокативні дії бойовиків, неухильно дотримуються Мінських угод. Понад 70 представників ОБСЄ з 34 країн відвідали 831-ю бригаду тактичної авіації, дислоковану на Полтавщині. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Такі візити іноземних військових верифікаторів передбачені віденським документом 2011 року про заходи зміцнення довіри і безпеки. Відповідно до віденського документа передбачено обмін наступними делегаціями. Це стосується не тільки України. Наші представники нашої держави також присутні в подобних місіях ОБСЄ по всьому світу. Тому з метою зміцнення безпеки, довіри, організації взаємодії цей захід проводиться згідно плану на території України і конкретно в частині бригади тактичної авіації. Цього разу іноземним військовим показали авіаційну базу, озброєння та техніку бригади. Скажу, що у нас рекордна кількість гостей з держави ОБСЄ. Чому? Тому що навіть ніхто не очікував, що ми в такій складній ситуації зможемо цей захід проводити, який проводиться 5 років. Але ми це організували, проводимо і, за моєю оцінкою, проводимо дуже якісно, на серйозному рівні. Рекордна кількість учасників пояснюється особливою увагою світу до української оборонки. Загалом у минулому році Україна прийняла і допустила до роботи 17 верифікаційних місій ОБСЄ поза квотою. Видно, що прогрес є в Збройних силах України, що не застоїлося, що йде вперед. І не тільки щодо техніки чи що-небудь, але й менталітет людей, що міняється. То є дуже важливо, я думаю. Серед верифікаторів був і представник Російської Федерації. Цей захід є свідченням того, що Україна виконує повний обсяг своїх міжнародних зобов'язань. І оскільки віденський документ має на меті довіру, і через довіру і безпека, присутність Російської Федерації якраз є тим свідченням добросовісного, якісного виконання його зобов'язань держави. Окрім техніки та озброєння, гостям показали фігури вищого пілотажу у виконанні українських асів. Олександр Оксанченко, який нещодавно став кращим на шоу «СІАФ-2016», цього дня був другим пілотом, навчав колегу. Однак отримати пам'ятну нагороду від німецьких асів це йому не завадило. Незважаючи на складний для вас час, Україна в повному обсязі виконала свої міжнародні зобов'язання, продемонструвала свою відкритість та транспарентність, показала готовність захищати себе і дотримуватися міжнародних договорів. Олексій Чубаш, Вадим Стасюк, військове телебачення. Через різке зростання рівня аварійності на всій території України запровадили місячник безпеки дорожнього руху. В рамках програми керівництво Національної поліції вирішило збільшити кількість спеціальних груп реагування Нацполіції в 3 рази. Ситуація на дорогах України залишається складною. Зокрема, кількість дорожньо-транспортних пригод з початку року значно зросла відносно минулого року. На теперішній час наряди, які забезпечують безпеки дорожнього руху, щодоби заступають на службу близько 20-22 екіпажів. Хоча деякий час назад цих нарядів було лише 7-8. Збільшення кількості груп реагування суттєво вплинуло на відсоток порушень на автошляхах. Це свідчить про те, що більшість водіїв дотримуються правил дорожнього руху лише тоді, коли бачать поліцію. Але п'яні за кермом не реагують ні на збільшення кількості патрулів, ні на збільшення штрафів. Проведення місячника безпеки дорожнього руху є підтвердженням того, що водії як сідали за руль в стані сп'яніння, так і сідають. При цьому, шановні водії,
Хочу вам нагадати, що за керування транспортним засобом в стані сп'яніння передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 10 200 гривень та також позбавлення права керування на рік. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські затримали інтернет-шахрая. Під приводом продажу товару в мережі інтернет зловмисник ошукав мешканця Запорізької області на 5 тисяч гривень. До департаменту кіберполіції Національної поліції України надійшло електронне повідомлення від мешканця Запорізької області про те, що він став жертвою інтернет-шахрая. Встановивши регіон, де знаходиться зловмисник, поліцейські надали відповідну інформацію відділу протидії кіберзлочинам Миколаївській області. Было получено электронное обращение жителя Запорожской области, который в своем заявлении указал, что в отношении него было совершено мошенническое действие с использованием сети интернет, в которой неизвестное лицо выложило объявление о продаже компьютерной техники, также мониторов, за что злоумышленник получил денежное вознаграждение в сумме 5000 гривен. Товар заявитель так і не получив, связь з злоумисником була прервана. Працівники Миколаївського відділу протидії кіберзлочинам спільно з Центральним відділом поліції, провівши ряд слідчо-оперативних заходів, встановили особу афериста і його місце проживання. Ним виявився 28-річний житель Миколаєва, який для роботи створив усі потрібні умови. Була получена санкція суда на проведення обыска по місту жительства даного злоумисника. В ході проведення обыска було ізято телефони, сім-карточки, комп'ютерна техніка, також банківські карточки як українських банків, так і карточки банків-емітентів іноземних. Отримавши докази протиправної діяльності зловмисника, встановлюють інших потерпілих від дій афериста. Вирішується питання про оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві триває тренінг з питань Паризької кліматичної угоди та її наслідків для економіки України. Сьогодні на учасників чекає ще один блок теоретичних занять, а також практичні завдання для їх кращого засвоєння. Данило Агеєв свої перші кроки у журналістиці розпочав з публікацій у газеті свого рідного Луганську. Маючи бажання писати правдиві новини, в 2003 році створив власний інформаційний сайт citynews.net.ua. Для Данила завжди було найцікавішим в журналістиці працювати з даними, статистика, аналіз тощо. Мало хто знає, як би взагалі механізми роботи от цього Паризького соглашення, яке підписала наша країна. На тренинге я надеялся, я уже узнал коммерческий механизм работы, то есть как это работает, какие субъекты принимают участие, что это может дать как бы, нашей стране, нашим предприятиям, ну, нашим гражданам. Останні кілька років чоловік живе у Луцьку та все одно продовжує активно цікавитись життям та покращенням екології своєї рідної області. В першу чергу це означає модернізацію підприємств. А сучасні підприємства – сучасна продукція. Те, чого не вистачає саме Україні. Тому що на нашому Донбасі практично всі підприємства дуже устаревші і дуже неекологічні. І средства, получаемые в рамках Парижского соглашения, так же, как ранее Кіотського соглашения, я надеюсь, позволят их модернизировать. На семінар приїхали журналісти та екологи з різних куточків України – Запоріжжя, Луцьку, Херсону, Чернігова, Львову, ну і, звичайно, наші миколаївці. Тут, якщо ви помітили, є чергування тем. Екологічна тематика і активізуються фахівці з екології, доктори наук, вчені. В цей час журналісти щось занотовують собі, дізнаються якісь нові факти. Далі блок журналістський. Тоді екологи трошки так відпочивають, а журналісти обмінюються поглядами, реакціями, щось впізнають, щось занотовують. Як стверджують учасники, такий баланс дозволяє краще розібратися в темі та дізнатися багато нового для себе. Тут, до речі, дуже цікаві приклади, дуже цікава наочність. І тренери, які сьогодні з нами працюють, дуже такі цікаві особистості. Тому, я думаю, і я, і мої студенти, які зі мною прийшли, вони для себе щось візьмуть. На учасників ще чекають практичні завдання. А сьогодні ввечері кращі з них отримають сертифікати від Академії української преси та представництва фонду Конрада Аденаура в Україні. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Маленькі миколаївські спортсмени привезли з чемпіонату світу з аерокікбоксингу чимало нагород. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 привезли декілька медалей. Чемпіонат світу з аерокікбоксингу серед кадетів і юніорів відбувся в столиці Ірландії в місті Дублін. Подібні змагання проводяться раз на два роки і чергуються з чемпіонатом Європи. Отбор проходят первые номера, которые выиграли чемпионат Украины. И все-таки, так как ничего не финансируется, практически ничего, то вся эта поездка – это благодаря нашим родителям, их деньгам и вере в тренера и в своих детях. Та не дивлячись на кількість, рівень підготовки та досвід суперників, миколаївські спортсмени зробили все, щоб на нагородженні супротивники і глядачі вивчили на пам'ять гімн нашої держави. Я старався все літо, щоб побідити, дві тренувальні в день. Готувався до цього, стремився стати першим. І, ну, я зайняв перше і друге місце. Було складно, були суперники. Хорошее. Хорошо, когда ты стоишь на пьедестале, все на тебя смотрят, фотографируют, и играя твой гимн, ты гордый за себя, за свою страну. Все это результат долгих тренировок. 3 месяца лета мы пахали по 2 тренировки в день, и также сборы спортивные неделю по 3 тренировки. Ну и моральный настрой собраться перед соревнованиями. Аерокікбоксинг – відносно молодий вид спорту, але дуже видовищний. Через мінімальну травмонебезпечність батьки охоче віддають дітей до секції. В этой секции занимается моя дочь Мороз Дарья, которая стала 2-кратной чемпионкой мира. До этого она была чемпионкой Европы, у нее было 1-е место на Кубке мира. Отношусь очень положительно. Занимаемся мы уже ровно 8 лет. Мы пришли, когда Дашеньке было 4 года. Виступи поділяються на 2 групи – музичні форми зі зброєю і без зброї. Окрім золота, миколаївці привезли ще срібло і бронзу. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські волонтери ініціювали масштабний флешмоб, який відбудеться у день народження міста. Всіх активних городян запрошують долучитись, з собою просять брати гарний настрій. Організатори ж обіцяють цікаві сюрпризи. Ми запрошуємо всіх миколаївців на великий флешмоб з запусканням 1000 повітряних кульок з площі Соборної. Це організовують волонтери, це подарунок волонтерського руху нашого міста. На простому прикладі об'єднання громадян ми показуємо всім, що ми можемо добитися в місті Миколаєві багато. Всі вместе і сообща. Для міста Миколаєва, від жителів нашої громади. Любі миколаївці, запрошуємо вас на наш флешмоб, який відбудеться о 12-й на Соборній площі. Чекаємо вас. Давайте разом долучатись до цікавого флешмобу вже завтра. Я поки що з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, на все добре.